Ми тут як діти підземелля. Так про рік життя в Гуляйполі розповідає жителька міста Валентина Рибка. Без цього, без світу, без газу, без води. Воду купуємо, з колодязів беремо. Ну, хто де добуде. Так. Світла нема, свічки, фонарики. Жінка – продавчиня в одному з двох магазинів міста, які досі працюють. Розповідає, керівник щотижня привозить продукти з Запоріжжя. Привозимо хліб, буває таке, що роздаємо хліб безплатно. Є м'ясо, все є. Ви можете зайти в магазин, подивитися. По можливості люди можуть зайти, скупитися собі самі головні такі товари, які самі необхідні. Що найчастіше купують? Ну, в основному беруть хліб, молоко, ну, ковбасу, а тільки, щоб саме було дешеве, тому що роботи немає, грошей людей немає, багато возять гуманітарки, допомагають. З квітня живе у підвалі сусіднього будинку Августина Чердокляєва. Побут облаштували разом із 4 сусідами. У нас генератор є, слава Богу, сонячна батарея є, ну, в общем, газ... Є, ми як своїми силами балон заправляємо, як люди їздять, купуємо, ну, даємо гроші. От, печка в нас є, ну, а воду завозять, звісно. Хліб теж привозять, коли волонтери, коли в магазин йдемо. Все тут і купаємося, і стираємо, грязні не ходимо. Опалюють підвал буржуйкою. Її та дрова надала міська влада на початку зими, розповідає жителька Гуляйполя Людмила Жовніренко. Спеціально робили труби. Одна дирка йде через стінку, потім на наступну цю отам, виходить ще. І там виведений є тут. Можна як на двір вийти, подивитися, там дим іде. У новій домівці обов'язковим атрибутом жителі вважають прапор України, що повісили на стіні. На день прапора. Принесли нам флаг, написали на прапорі, да, да, хто що хотів. Да, всі ті реквізити, да, наші, ну як, імена, хто був. Оце, ось тітя Тіна, оце, я, це Андрюха, що приїде, оце його кровать. Оце я тут писала, ну вийшло, що жовтим, по жовтому написала була. Це в 22 числа було день народження, подарила мені такий шарик. Гуляйполе обстрілюють щодня з перших днів повномасштабної війни, розповів начальник Пологівського районного відділу поліції Сергій Андрющенко. Обстріли, постійні обстріли, приватний сектор, п'ятиетажки, які знаходяться на території, піддаються постійному обстрілу. Вся територія постійно під обстрілом. Живого майже нічого вже не залишилось, я маю на увазі будівлі. В день десь 100-150-200 прильотів іде по місту. Наразі в Гуляйполі залишаються жити близько 3000 людей, повідомив міський голова Сергій Ярмак. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.